Ольга Черниченко привела до школи доньку Марію. Дівчинка навчається у 2 класі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 39 імені Юрія Макарова. Жінка говорить, побоювалася, що заклад не відновить свою роботу після канікул. Я працюю в політехнічному коледжі і зараз ми навчаємось у дистанційному режимі. І тому дуже важко було організувати мій робочий день, тому що я весь час була онлайн, займалася. А діти були разом зі мною, теж повторювали, теж займалися онлайн. В мене ще є син у 9 класі, тому дуже важко було, якщо чесно, сидіти вдома і працювати ось так. Тому ми з нетерпінням ждали, коли ж вийдемо вже навчатися у нашу улюблену школу. У мене є друзі і в школі мені весело. Там є друзі, а вдома немає. Мама займається роботою, а нам вдома нічим зайнятися. У початкових класах загальноосвітньої школи номер 39 імені Юрія Макарова навчається майже 370 учнів. З 2 листопада школярі 1-4 класів повернулися на навчання з канікул. У закладі дотримуються усіх вимог червоної карантинної зони. Зранку всім працівникам школи вимірюють температуру, батьки в приміщення не заходять. На уроках вчителям за бажанням можна маски та захисні щитки не одягати. Старші класи поки на дистанційному навчанні, розповідає Марина Демиденко, директорка школи. Чесно, важко. Ну, по-перше, не всі вчителі достатньою мірою володіють цим. Не всі діти мають свій окремий комп'ютер. І деякі батьки взагалі відсилають дітей на цей період в село до бабусь, то там ще важче. Але ми налагодили, у кожного є, у нас є група, яка називається «Команда 39», в якій написані, і ми виклали всі наші платформи, вони викладені в класи, в групи кожного класу, батьки про це знають, діти, ми пробували, настроювалися і працюємо. Станом на 2 листопада 2020 року із 68 шкіл Миколаєва тільки 4 не відновили роботу початкових класів. Причиною є висока захворюваність на гостро-респіраторні вірусні інфекції серед вчителів та низька температура в класах, розповідає телефоном начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. Якщо в закладах є багата, велика кількість хворих дітей, вчителів на ковід, якщо в закладах дуже низький температурний режим, то заклади мають повноцінне право визначати рішенням своєї педагогічної ради, яким чином вони будуть працювати, чи дистанційно, чи очно. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.